Юрій Луценко вкотре анонсує велику прокурорську чистку. Очистити прокуратуру не може жоден генпрокурор, його заступники і навіть його підлеглі. Це можна зробити тільки всією громадськістю. Тепер чистильницька громадськість – це колишні бійці АТО, незалежно від рівня освіти чи професії, а рекомендовані губернаторами областей. Саме вони разом зі співробітниками внутрішньої безпеки створюють так звану спеціальну робочу групу. Мені дуже важливо, щоб цією роботою займалися саме люди, які проливали кров за батьківщину, а значить мають право спустити дурну кров із державної служби. Мета – проконтролювати, аби саме ваша скарга на прокурора дивним чином не загубилася у шухлядах працівників внутрішньої безпеки, тих самих чистильщиків. Настукати на сусіда у прокурорських погонах може абсолютно кожен. Під обдертими стінами Печерської прокуратури самі лише бюджетні автомобілі. Втім, якщо ви добре знаєте, що хтось із прокурорів користується другою незадекларованою машиною, знімайте це на фото та відсилайте його на сайт до Генеральної прокуратури. Там обіцяють розібратися, звідки у державного службовця, що живе на невисоку зарплату, такі статки. Якщо ваш знайомий прокурор занадто часто відпочиває за кордоном, схема така сама – донос. Бажано із фото-відео доказами. Людина, скажімо, 4 рази на рік злітала за кордон, а це точно не співпадає з його декларацією про доходи. Ми будемо мати таку інформацію про перетин кордону. Утім, контролери-атовці читатимуть, але не впливатимуть. В їхніх повноваженнях лише спостереження. А сховані від сторонніх очей квартири, машини чи заміські будинки – справа внутрішньої безпеки. Шукатимуть у всіх, окрім найвпливовіших – працівників самої Генеральної. Створюється знову видимість роботи замість реальної роботи. Починаємо публічно цей процес від обласних, вони називаються регіональних прокуратур, донизу. Голова Центру протидії корупції відверто здивований. Каже, аби провести службову перевірку і звільнити брудних і непорядних, анкети доброчинності не потрібні. Ще більше його дивує бажання розпочати не з голови, а з хвоста, на противагу народній мудрості. Юрій Віталійович, а давайте почнемо з генеральних прокурорів, з генеральної прокуратури, обласних прокурорів. Ну це ж логічно, тому що будь-яку справу в районного прокурора, місцевого, регіональний або генеральний може забрати собі. Ну так логічно перевіряти зверху вниз, а не знизу вверх. Жодні перевірки не мають сенсу, якщо у підсумку немає гучних звільнень. Військовий прокурор придбав за минулий рік майна на 3 мільйони, які виходять поза межами його заробітку. Я перепрошую, Юрій, які треба ще докази, щоб його кулака звільнити? Залізобетонні докази в кримінальному провадженні. Людина далі на посаді. Ну, про що далі говорити? Головний прокурорський чистильник Петро Шкутяк відповідає власними аргументами. Ось ця купа папок – зібрані анкети доброчесності. Фактично, це юридичні документи, які в майбутньому можуть бути підставою для звільнення. Петра Шкутяка одразу прозвали головним чистильником, а посада у нього інспекторська із зарплатою у 3,5 тисячі гривень. Мало, але якось протримається. Мовляв, робота усього на кілька місяців. Тим більше, що генпрокурор наділив інспектора особливою довірою. Називає партнера із зачистки бійцем, що пішов на фронт, маючи 5 дітей. Але, виявляється, не лише це стало вирішальним у появі 35-річного чоловіка у генпрокуратурі. Петро Шкутяк – син екс-мера Івано-Франківська Зиновія Шкутяка, народного депутата 2 скликань і близького соратника Юрія Луценка. А поки Шкутяк-молодший мріє про політичну кар'єру загальноукраїнського масштабу. Опоненти закидають чистильнику нечесну декларацію. Як так? Роками судитися за приховані великі кредити, а після повернення за то раптом все виплатити. Тобто я мародерством займався, чи поїхав на війну через те, що в мене там якісь були проблеми з чимось. Ну, тобто оце мене зачіпає. То, що в мене були кредити валютні, це правда. Тобто, ну, бо я займався бізнесом. І був такий час, 2005 по 2008 рік, коли ми всі брали під бізнес, брали кредити. На сьогоднішній день ми підписали всі мирові угоди. Тобто це протягом цих років всіх підписували, бо це були різні кредитні лінії. А от Юрія Луценка головний чистильник не чіпатиме. Задачі, каже, інші.
Я не думаю, що там наша задача зараз почати з того, щоб перевіряти генерального прокурора, який тільки 3 місяці як став генеральним прокурором. Та нам все ж таки точно він ще за цих 3 місяці не встиг на посаді генерального прокурора нажитися. Так і написав у анкеті доброчесності. Нажитися не встиг. А от безпосереднє втручання у роботу підлеглих з боку Луценка зафіксували десятки відеокамер. Дуже поширена річ, коли прокурор давить своїм авторитетом, своїм службовим становищем для прийняття тих чи інших рішень своїми колегами або іншими службовцями. Якщо такі факти будуть зафіксовані і підтверджені тим, на кого він давив, очевидно, що ця стаття також приведе до звільнення. А ось сам генпрокурор на суді, де його підлеглі вимагають арешту для Валентина Лихоліта на прізвисько батя. Айдарівця звинувачують у тяжких злочинах, планують арештувати. Та щойно Луценко прибуває на засідання, його вже готові відпустити на поруки депутатів. І відпускають. За 3 тижні в анкеті доброчесності Луценко вкаже, у роботу підлеглих не втручався. А ось поруч із громадськими інспекторами Шкутяка, що нібито чиститимуть лави прокурорів, бачимо і народного депутата Євгена Дайдея. В АТО він був аж 3 місяці. Тож тепер треться біля громадських інспекторів. Чи має свій інтерес у контролі над прокуратурою? І що захищає, спілкуючись і погрожуючи правоохоронцям? І ти корупціонер, і ти предатель страны. Предатели вы. Да на фронт поедь, ты был на фронте, ты. Народ, я был на фронте, спокойно. Слушай, во-первых, не трогай. Руки, ты что выкричишь? Забери руки. Давайте спокойно. Ну так и что ты руки распустила? Отойди отсюда вообще, еще раз не трогай. Ты что, провокатор российский или что? Ты скажи, что ты провоцируешь? Сколько денег ты продал? Вот ему. Сколько вы продали? Так отойди. Слушайте, я беру депутат. В отличие от тебя, скота, 3 месяца в АТО пробыл. И я заходил и освобождал Славянск вместе вот с этими пацанами. А ты животное! Вот это как на Бриолине не стоишь. Чи потрібні перевірки на доброчесність, якщо контролери ось такі? Навряд чи прокурорам варто боятися. За тисячами однакових анкет сховати можна все, що завгодно. Справжнім жахом стане хіба що процедура обов'язкового декларування статків, що набирає чинності в серпні. Житло, правокористування, рахунки, дорогі подарунки, дороге майно, майно родичів, хоч все вказується. А не 4 строки, як в декларації доброчесності, крав не крав, ну це ж безумство просто. Нові майнові декларації прокурори подаватимуть до 15 жовтня. І тут уже словом «підтверджую» не минеться. Майно перевірятимуть ледь не до 3-го коліна. Тож лаври боротьби з прокурорами-корупціонерами Юрій Луценко зможе приміряти лише на кілька місяців. Далі процес він вже не контролюватиме.